У студії Українського радіо Миколаєва Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про готовність до нового навчального року. В якому форматі працюватимуть миколаївські школи та як триває відбудова навчальних закладів у Широківській громаді? Про все детально почуєте за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні четвер, 15 серпня, 904-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Як працюватимуть миколаївські школи з 2 вересня 2024 року? Форми організації навчання затвердили члени виконавчого комітету Миколаївської міської ради 14 серпня. Загалом визначено 4 варіанти організації навчання. Їх озвучила начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. Зі слів посадовиці, це може бути повністю очне навчання, змішана форма, коли очне навчання поєднується з дистанційним, очне або змішане навчання на базі інших закладів загальної середньої освіти та дистанційне навчання в тих закладах освіти, де немає захисних споруд. Ганна Личко наголосила, що працювати в очному або змішаному форматі заклади зможуть лише після отримання відповідного акту про готовність до використання захисної споруди. Далі пряма мова. У закладах освіти, в яких буде організовано освітній процес заочної або змішаної форми навчання, дистанційні класи можуть бути утворюватися, але вони повинні бути із наповненістю не менше 30 учнів. Це нормативні документи, діючі на період воєнного стану. Передбачено рішення виконавчого комітету, що в закладах загальної середньої освіти буде організовано харчування із 17 вересня лише для тих учнів, які будуть навчатися за очною формою. Далі, щодо закладів дошкільної освіти, передбачається, що заклади будуть працювати очно, ті, у яких є перше, перевірене комісійно захисне укриття і отримано дозвіл від військової адміністрації. Така сама аналогічна ситуація з організацією освітнього процесу в закладах позашкільної освіти. Передбачається, що вони будуть працювати як очно, змішано, так і дистанційно. Також очно будуть працювати інклюзивно-ресурсні центри, центр професійного розвитку педичних працівників і міський логопедичний пункт. Також зазначеним проєктом рішенням виконавчого комітету передбачено, що форма організації освітнього процесу може бути змінена в зв'язку із перебігом військових подій. Рішення про форму організації навчання будуть приймати керівники закладів за погодженням з місцевими органами влади. Батьки ж мають визначитися, який з 4 запропонованих варіантів вони виберуть для своєї дитини. Відповідно до заяв батьків і будуть формуватися класи. Почуємо Ганну Личко. Класи будуть перемішані. У нас не буде як такових стабільних класних колективів, як було це до війни. Тобто будемо форматувати, підбирати, створювати класи під форму навчання дітей. Якщо півкласу вибрало очно, то вони йдуть на очно. З іншого класу ті діти, що вибрали очну форму навчання, вони з'єднуються з цими дітьми очно на цій же паралелі. Якщо ж у свою чергу не буде створено класу дистанційного з наповненням 30 дітей, то тут вже ж буде таке питання, що цим дітям треба буде переходити до іншого дистанційного класу. Це пов'язано з тим, по-перше, я вже говорила, що в нас є нормативні документи, які діють на період військового стану щодо фінансування. Це перший момент. І другий момент – це те, що у свою чергу у нас є ряд закладів освіти, які теоретично взагалі не можуть мати захисне укриття у зв'язку з відсутністю підвального приміщення. Зазначимо, що безпека учнів в пріоритеті, тож рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради може змінюватися залежно від безпекової ситуації в регіоні.
Перейти від дистанційного формату до очного та змішаного навчання планують з нового навчального року і в Широківській громаді. Загалом на території громади до повномасштабного вторгнення Росії проживало 3,5 тисячі людей. Наразі залишається близько половини з них. Громада була в зоні активних бойових дій у 2022 році, тож багато що доводиться зараз відновлювати, каже голова Широківської селищної ради Сергій Пересунько. Пряма мова далі. Були пошкоджені у нас 446 будинків, із них 67 це повністю були зруйновані, 61 на 50% пошкоджені, всі остальні були частково пошкоджені. По нашим, по адмінбудівлям, по комунальній власності, то повністю зруйноване комунальне підприємство Червонодолинське. Там відновленню не підлягає, вся техніка була викрадена рашистами. Школи сильно пошкоджені, одна школа повністю зруйнована, дитячий садочок повністю один зруйнований, також пошкоджені будинки культури. Центр надання адмінпослуг повністю був зруйнований, амбулаторії сильно були пошкоджені. Але на сьогоднішній день потихеньку відновлюємо, і амбулаторія вже працює, центр надання послуг вже будується. До війни було 3 навчальні заклади, 3 школи. Одна школа, як я вже сказав, була повністю зруйнована, одна пошкоджена. І та школа, яка була, знаходилася в окупації, більш-менш вона вціліла. На сьогоднішній день було прийнято рішення створити освітній центр на базі 2 школ. Це Червона долина і Широке. Там вже проходять ремонти, в Червоної долині вже закінчились ремонти, освітній центр створений, вже є де діткам приходити і отримувати знання. В цих останніх школах поки що процес відбудови триває. Ми тісно співпрацюємо і з обласною військовою адміністрацією, і з районною військовою адміністрацією. Я хочу їм подякувати. І, звичайно, велику частку нам допомагають благодійні фонди. Якщо ми беремо освітні заклади, то це все було зроблено за кошти благодійних фондів. Проекти ми зараз виготовлюємо. Це за кошти місцевого бюджету і державного бюджету. Будівля Червонодолинського ліцею майже повністю була зруйнована у березні 2022 року. Навчальний заклад пережив кілька прильотів, розповідає директор школи Віктор Мушин. Почуємо. Спочатку першу ніч було побито кришу, посічено шифер, але школа ще стояла. А потім, через декілька днів, вже прильоти були по самій школі. І авіабомби були скинуті прямо на центр школи. Це їдальня, фізкабінет, хімкабінет. Ну, експерти надали висновок, що вона зруйнована на 70%. Ми намагалися, ще вірили в те, що її можна було зразу, як тільки нас звільнили, недощідні зробили свою справу, не цей, що можна було її з тої сторони від дороги, коли проїжджаєш мимо, дивишся, що школа вроді жива, здорова, одних вікон тільки нема. А коли вже заходиш спереді, то вже бачиш, що які вже наслідки. Плюс погода зробила, ну, експерти сказали, 70% школи, вона вже небезпечна. Не дай Бог, щоб там навчалися діти, а потім якась аварія, це би недопустимо. Тому вирішили знести будівлю цієї школи і збудувати на її місці нову школу. Проект нової школи вже майже фактично готовий. Ми можемо на даний момент посадити за парти 100-110 учнів. До кінця вересня нам обіцяють, знову ж таки, наші спонсори, що до 1 вересня вони здадуть нам ще модульну школу, там 4 класи. І тому в нас проблем з навчанням немає. Силами учителів і батьків, ще будівлі колишньої радгосної контори на 2-му поверсі, ми своїми силами ще зробили 4 класи. І в тих 4 класах вони підведені до інтернету, завезена нова мебель, вставлені вікна, двері, лінолеум. Зі школи ми винесли мебель, яку можна було спасти, і ми можемо і там повноцінно. Головна проблема – це там вода на 1-му поверсі і опалення. Ми опалювали приміщення буржуйкою, дровами, пілетами.
Тож, поки на місці зруйнованої школи збудують нову, міжнародні благодійники створили освітній простір у приміщенні захаращеного будинку культури, облаштували також укриття, передали усе необхідне для навчання, у тому числі гаджети. З 1 вересня тут готові посадити за парти близько 180 дітей з усіх населених пунктів громади. У Широківській початковій школі з дошкільним підрозділом цьогоріч планують прийняти близько півсотні дітей. До 2022 року тут була повна загальноосвітня школа. Будівля закладу теж постраждала від російських обстрілів. Прямомова директорки школи Людмили Ткач далі. Лютий місяць 2022 року. Зранку всі прокинулися, не розуміючи взагалі, що трапилося. Перше, чи треба дітей визивати до школи, чи не треба їх визивати, і взагалі, що робити далі. Ну, поки трішечки якби себе стали опановувати, заспокоювати дітей, відразу на дистанційне навчання. Відповідно, що безпека дітей була на першому місці, тому ніхто їх до школи не примушував, і взагалі мова не могла йти про те, щоб відновити освітній процес. Потім, коли вже 18 березня росіяни зайшли в село, яке знаходиться поруч, за 5 кілометрів від нас, почалися активні обстріли нашого селища Широке. Звісно, що діти, ну це був просто такий страх, це нерозуміння того, що взагалі відбувається, що робити далі. Батьки збентежені, не знають, що робити. І батьки, я вам скажу, великі молодці в плані того, що вони перше, що зробили, вони забрали своїх діток і виїхали в ті громади, де не було обстрілів. Подалі. Новий Буг, Вознесенськ і так далі. Хто куди, але відразу діток вивезли. Коли побачила перші світлини, коли школа була зруйнована, коли було пряме влучання артобстрілами в дах, коли згоріли кабінети, коли повністю все було розрушено, то це, звісно, ну, був такий емоційний стан, коли ти взагалі не розумів, а чи буде продовження життя далі. І ти розумієш, що це все, що ти вклав, все, що це наша праця, це наше життя тут. І коли ти розумієш, що воно все зруйноване, то це було дуже, дуже таке важко. Після звільнення Снігурівки, каже Людмила Ткач, відразу взялися з колективом за відновлення навчального процесу. Почали потихеньку організовувати освітній процес, почали працювати дистанційно, збирати всіх наших діток, які були розкидані поза межами селища і за кордоном. Дуже багато діток у нас на той час було. Почали з усіма спілкуватися, виходити на зв'язок з батьками, і ми організували дистанційне навчання. Ось такий рік, 22-23, це був лише тільки дистанційне навчання. На сьогодні, якщо ви вже бачили, що перший корпус у нас зовні, він уже відновлений, ми вже маємо дах, ми вже маємо вікна, двері. Звісно, що це все завдяки лише тільки благодійним фондам. Велику допомогу вони нам дуже допомагають, дають. На сьогоднішній момент у нас створюється освітній центр, цифровий освітній центр. Ми забезпечені завдяки благодійному фонду «Руки друзів» і фонду «План Інтернешнл», здається, це місто Мадрид, Іспанія. Ми забезпечені гаджетами, ми забезпечені інтерактивними дошками. Діти мають змогу приходити на консультації сюди, в освітній центр. Ну, це так, вони 15-10 хвилинні, тому що повної гарантії безпеки ми покидати не можемо. Укриття у нас зараз в процесі ремонту також. Але минулий рік був дистанційний, а ось цей рік, ви бачили вже, що крім оцих двох кімнат, які вже відновлені, у нас відбуваються ремонтні роботи якраз ще в двох інших кімнатах. Так як ми в зв'язку з реорганізацією ми стали початковою школою, тобто це дітки з 1 по 4 клас і дошкільний підрозділ садочок, то нам допоки 4 кабінети достатньо. Санвузол зробили також фонди, завдяки їм це все відбулося.
то плануємо з 1 вересня якби змішаний такий процес, змішане навчання, але це ще так під великим питанням, тому що не знаємо, поки не можу 100% вам сказати. Якщо буде зроблено укриття, то будемо намагатися вийти на змішаний формат навчання. Якщо ні, то будемо працювати так, як ми працювали, дистанційно, але з консультаціями в освітньому центрі. Тут у нас є і світло, тут у нас є і інтернет, тобто всі умови для того, щоб можна було продовжувати навчання. Але заклик ще потребує великої допомоги. Дуже-дуже великої, тому що це початкова школа, в нас повинно бути обов'язково харчування. На жаль, харчоблок дуже розбитий, його треба відновлювати. Крім ремонтних робіт, вся техніка, яка там, плити, холодильник, це все також потрібне. Спортивна зала для заняття діткам, це також треба. Ну, ще є проблеми. Від початку повномасштабного вторгнення навчання було дистанційним. Зі слів директорки, воно не дає таких результатів, як очне навчання. Тож зараз готують кабінети і укриття, аби встигнути до нового навчального року. Саме дистанційне навчання, на жаль, воно не дає таких результатів, як дає очне навчання. Коли вчитель бачить очі дітей, коли ми спілкуємося. Ми навіть, коли збирали діток просто на короткі такі консультації, і ти помічаєш, що вони хочуть говорити, вони хочуть висловити свої думки. Їм цього недостатньо. Екрану, планшету, телефону їм просто недостатньо. Коли їх там запитали і все. Ні, їм хочеться живого спілкування. На жаль, зараз діток дуже мало. В порівнянні з 22-м роком, коли ми працювали, у нас була повна школа загальноосвітня, 11 класів, 90 діток тут було, плюс 25 вихованців садочка. Наразі менше і набагато менше, тому що дехто ще не повернувся за кордоном. Дехто ще не відновив свій будинок в селі і за цього не повертається. Дехто говорить, що повернуся, але робота, де я буду працювати. Ну, є отакі моменти. На сьогодні в нас буде близько 40 дітей. Це початкова школа, це з 1 по 4 клас. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.